Так, всім привіт! Сьогодні ми зіграємо в Tekken 6 через емулятор PSPP. Класика свого жанру. Сама топова ігрушка файтінг, бля. Так їм нарізав у свої часи, що то просто жопа. Я думаю, тепер буде не хуже. Надіюся. Коротше, графіка мало відстає від PlayStation, PSP і будь-що. Кубики, нахуй! Музику погромчено. Супер. Ну і що? Пиздец. Як мені вернутися назад? Пиздец. Ай! Ну що, кончений мій... Блю! Управління, назначення кнопок. Єбать. Сука. Бісить. Продовжуй. Ну шо? Ти можеш там не ржати? Все, назад. І не робить! Блядь. Все, як мені вийти? Боже, яка кончена програма, блядь. Нажати кнопку старт робить. Боже, не робить тот старт і вбийся, блядь. Нажати кнопку старт робить. Короче, баю ту музику. Ой, в режимі історії. Джин самий демовий пацик, який тут є, блядь. Йому і получив управління, блядь. Короче, історія, кому цікаво читати. Так уже з цим джойстиком кончений, блядь, пігут. Мама. Мама. Піч, блядь. Ой, сука. На, на. На, блядь. Режу, бля, зараз наріжу, бля. Оп. Що за дерьмо? Опа. Пау. Лягло, бля. Завлігно. Ліг, бля. Бля. Не знаю, чого не добре робить, блядь. Чмо настройки. Чистить все, і тепер нажимаєш. Оп. Пизда. Блядь. Вниз. Не, влево. Вниз. Вверх, право, нолик, нахуй, хрест. Блять, я не настрою то конченое управление, чи нет, блять. Кубик. Трикутник, блять. Старт, селект. Все, нахуй. О! Вона! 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 Удача! Лихо. Батя тобі казав встати, блять? Зараз нам наріжу тебе. Боже, победитель. Я победун. No, no. Killer, be. Bitch, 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 бля. Заебал еще его. Не! На. Видели, бля? Видели? Спати пора, бля. Спати пора, бля. Алона. Алло, бля. Лих. Что, на 50-й варте? Я, бля, летаю. А я, бля, летаю! Я не летаю, ну. Опа, ну. Здорово, бля. Вот оно! Изи, блядь. Чё тут изи? Стреляй, братишка. На. Слабая, блядь. Навалял я всем убичой, блядь. Козуя. Ищима. Просто часть, боже. Отвечаю. Нет, блядь, сука. Нет, блядь. Опа. Опа. Шо тебя так мерфелит? Вот, ля. Все.
Наваляв і дідкові, джин пройшов. Ходить призраками. Там, короче, є звання. Я граю на джинові. Там у верхньому лівому углу, як можете бачити, там звання бігінер. Ну, там напається. Короче, саме вищий ранг то Tekken God. А ще, типа, було мені цікаво грати. Назад. Стройки ігри, середній. Ставимо невероятний. Ну, ми не ставимо, блядь, вероятний, бо я не можу вернутися із конченого меню, блядь. О, навчився. Так, по-моєму, бене в неї колись. Просто. Типа, графа мало кубічна. Короче, ви поняли. Получай, деревня, драка. Ага. Опа, термінатор, блядь. Возвращение. Тут бороду? Блядь, не я. Бороду. Блядь, бороду. Летаю! Слабак, блядь. Пау! Пау! Нажимайте! Вот это! Лихо! Башкуна! Кто оказал? Шо мама оказал? Лертена! Вообще, дом. Значит, мы навлю в нижнем углу, мигает шанс повышения. Может подняться свой ранг. Ну, блядь, что ты? Попутал! Алло! Конченый. Один прием лишь бьет, блядь, видишь? Ну ж, так бау, убил, бля. Убить била. Эдди, блядь, ты шо? Здоровый. Блядь, програв. Конечно, до бесконечности не дошло. Короче, никуда не стоит, это прикольно. Короче, игра охуенно. Кто давно не играл, не ленуйтесь, скачайте эмулятор. Игрушка дуже четко. Коштує того часу. По эмулятору вообще легко настроить. Нараз почти готовий. Даже на средних компах, типа, нормально тянет. Так что не жалейте. Свій час, скачайте. І, бля, врубайте ностальгію, пацани. Всім, кому полюбився відосик, ставте лайки. Да, ставте духує лайки. Піздець, як духує лайки. Лайк. Всім дякую за перегляд. До зустрічі, пацани.